Отримати роботу незабаром стане важче, звісно, якщо ухвалять новації до податкової системи, бо вона визначає квоти на працевлаштування тих, хто трудиться за сумісництвом. Відповідно, кількість таких співробітників на підприємстві чи фірмі не має перевищувати 10% від загального штату. Тож на двері вказуватимуть, зокрема, матерям-інвалідів, матерям-одиначкам, непрацездатним та викладачам. Навіть ті ж самі інваліди, вони виконали якусь роботу, там зібрали вимикач, розетку, ще щось зробили, вони працюють за сумісництвом, на півставки, наприклад. І також студенти, тому що студенти навчаються, вони, наприклад, першу половину дня навчаються, другу половину дня він може працювати за сумісництвом. Їм буде важко, тому що роботодавець буде обмежений 10%. Водночас податківці кажуть, що ці зміни до фіскальної конституції допоможуть боротися із зарплатами у конвертах. Це має принести до бюджету додаткові 22,5 мільярди гривень. Зменшення відрахувань в єдиний соціальний внесок в 2,5 рази зменшення і трьохставочна система нарахування податку на доходи фізичних осіб. Це може 3% збільшення проблем по виплаті конкретно. Но ті 3% порівняти з кримінальною відповідальністю, вони, звичайно, не порівняні. Утім, експерти кажуть, навіть зниження деяких розмірів податків навряд чи стимулювати підприємців платити їх у повному обсязі, адже бізнесмени не знають, куди йдуть їхні кошти. І наголошують, чиновники мають робити відповідні звіти. Ще одна новація – запровадження збору із валютних операцій. Також не до вподоби підприємцям. Вони скажуть, це купують товари за іноземні гроші. Водночас за обмін доведеться сплачувати 3% податок, а це додаткові витрати. Митарі наголошують, кошти направлятимуть до пенсійного фонду. Але свого часу МВФ вимагав скасувати відповідні норми. І Україна пішла на поступки. Нині законопроект щодо податкових реформ доопрацьовують. Остаточний варіант документа Мінфін та ДПС мали оприлюднити на своїх веб-ресурсах іще 1 серпня.